Баклажани в устрічному соусі по-китайськи – це солодко-солене блюдо з ніжними баклажанами, пряним ароматом і витонченим комбінованим смаком соусів. У першу чергу змішайте соєвий устрічний соус і кунжутну олію, цукор і сіль. Додайте 2 чайних ложки крохмалю і перемішайте до рівномірного змішування усіх інгредієнтів. Очистіть баклажан від шкірки. І наріжте досить великими шматочками, товщиною близько 1,5 см. Посипте баклажани крохмалем, що залишився, і ретельно перемішайте, щоб кожен шматочок був покритий крохмалем з усіх боків. Почистіть та наріжте цибулю. Часник очистіть і дрібно порубайте ножем. Зелену цибулю наріжте під кутом. Струсіть зайвий крохмал з баклажанів. Розігрійте пару столових ложок олії для смаження в сковороді або воці на середньому вогні. Обережно викладіть половину баклажанів на сковороду. Обсмажуйте баклажани до золотистої скоринки з усіх боків протягом приблизно 6-7 хвилин, час від часу перевертаючи баклажани. Перекладіть баклажани на паперові рушники і обсмажте аналогічним чином решту, що залишилося. Очистіть сковороду і знову розігрійте олію. Додайте цибулю і обсмажте кілька хвилин до м'якості, часто помішуючи. Додайте чесник і готуйте постійно помішуючи близько 45 секунд. Знову перемішайте соус і влийте його в сковороду. Додайте 2-3 столових ложки води. Прогрійте соус близько хвилини. Та поверніть у вок баклажани і прогрійте все разом протягом 30 секунд, постійно помішуючи. Перекладіть баклажани на тарілку. Посипте зеленою цибулею та кунжутом і подавайте.